Вітаю, шановні глядачі! Ви на каналі Гриби Полісся, з вами я, ваш Олег. Сьогодні у нас 19 листопада 2024 року. Я приїхав до лісу. Так як у нас зараз триває осінній сезон, ну, ростуть осінні гриби, там зелениці, підзеленки, хто давно на каналі, ті бачили. Минулого разу ми були 17 листопада. Ну що, не будемо затягувати час. Якщо комусь цікаво, то я вас всіх запрошую з собою на грибну прогулянку. Ходімо. Ну і ось, серед глибокої осені можна знайти ще ось такого білого красення. Так, дивіться, білий гриб, бачите. 19 листопада 2024 року. Білячки попадаються. Ну, гляньте, ось іще один. Але він уже, ну, видно, що підмерз. Ну і ось, дивіться, він нормальний гриб, абсолютно чистий. То ми його візьмемо. Так, а тут у нас ось підзеленки. Їх майже непомітно, так? Вони зливаються з цим середовищем. Бачите, як зелениці викопуємо прямо з цього листя. Постійно потрібно гребтися, бо так їх не знайдеш. Ось дивися на перший погляд, їх зовсім не видно, бо, ну взагалі. Оце отак. Оце не. Бачите, ростуть, а вони є. Ну так доводиться їх збирати. Ну, ось так, бачите, так доводиться тут ходити, все ретельно оглядати. Думаю, що щось сьогодні назбираємо потроху, так там одна, там дві, ну, бачите, як, ну, їх же теж люди визбірують, їздять до лісу. Але все одно можна щось знайти. О, ну, бачите, та й вигреблю таку ще одну зеленичку. Ось таку. Ось ще вигріб. Тут щось я її збив, мабуть, трохи шапку. Thank you.
бачите, знову так доводиться їх вигрібати десь з-під якихось завалів. Листя оцього. Бачите як? Отак і шукаємо. По-другому ніяк. Йдемо ми ось такою дорогою з вами. Я так щось раз так сюди і погляньте, який тут красень стоїть. Бачите? Білячок. Бачите, ще можна знайти. А так, там десь один, там, але вони є. Дивіться, які гарні. Навіть трішки аж, ну як не трішки, в мене і так був якби настрій. Ну але приємно було знайти в таку пору зараз, вже ж ну, пізня осінь, вже навіть закінчується. Що сьогодні вже 19 листопада. Таку пору може і сніг піти, і все що завгодно, і морози можуть бути. Але бачите, знаходяться отакі. Супер. Хочу вам показати ще одну таку знахідку, погляньте, який він. Теж, бачите, білий гриб. Ну як, він, вже він, його брати вже не можна, бо він, бачите, який. Але так, як знахідка, то. Ну ось, я його, бачите, так розрізав. Він абсолютно, бачите, шапка в нього чиста була, він. Нормальний був гриб, але він вже, видно, що він попав на мороз, замерз, і вже він такий, бачите. Тому він залишається тут. Ну, а ми будемо поки що збирати ось такі зелениці, так як білі вже, бачите, вони не такі вже, як потрібно. Будемо дивитись тут, ритись. Ось так попадаються вони наче. Тут така зелениця. Гарна. Якість тут побачиш, майже не видно. Але вони десь щось є. Взагалі не бачу нічого. Тут у нас такі гарні підзеленочки, зовсім такі молоді. Ось так, тут неподалік ще.
знову в нас підзеленьки. Бачите, де вони ростуть. На перший погляд їх не зовсім не помітно собі взяти так. Вони... Так. Це ж, я думаю, що це ще не все. По-любому. Ой, як завжди. Наступив. Це ж не без цього. Це ж так. Не видно їх просто. Так як і ось. Бачите. Потрібно уважно. До кошика. Ви спогляньте, де зелениці ховаються. Тут якась сосна поваляна чи спиляна. І тут попали на такі тут підзеленки, бачите, які гарні. О, бачите, їх тут скільки, тут іще є. Тут іще є. Ось так, о. Так можна ходити, ходити і нічого не знайти, а потім попасти отак на і зразу в таку кількість. Ну ось неподалік іще. Такі, бачите, гарні. Вони ніби не відпускають, тільки вже ото надумаєш додому їхати. Вже ж йдеш уже. А вони наче спеціально тобі хтось їх. І так завжди. Ну це добре. Краще будуть, ніж не буде. Ну, ось так. Все йде до кошика.
Наостанок хочу вже вам показати зеленички ще. Ось такі йдемо вже назад. Ну, ось ці зелениці, вони будуть в піску, тому що тут бачите, як така місцевість, не мох. На моху вони, так. Да. Вони чисті. Майже й немає там піску, а ось тут отак, то вони. Їх потрібно вимочувати. А ці будуть, да, бачите. Ну, нічого. Нічого не здієш. Які є, такі є. Такі будуть. Що, будемо завершувати наш сьогоднішній похід такий до лісу. Нагадую, що сьогодні в нас 19 листопада 2024 року. Вівторок. Ну, ось такий в нас, як ви бачите, результат. Я думаю, непоганий на сьогодні. Знайшли 3 грибочка. 2 я, звісно, ті перші забрав. Вони такі більш-менш нормальні. А того, ви бачили, він вже такий. Його вже не було куди, який він. Він вже своє, як то кажуть, віджив. Ну що, хочу всім подякувати за те, що були зі мною, за ваші позитивні коментарі, лайки, підписки. Бажаю, як завжди, всім вам, вашим родинам, міцного здоров'я, благополуччя, а головне, мирного неба. До нових зустрічей!